станьте ближчими, як ніколи раніше. Durex Invisible. Найтонші презервативи. Durex. Nurofen Express Forte допомагає швидко подолати біль. Капсула Nurofen Express Forte починає діяти вже за 15 хвилин. Іноді хвилини вирішують усе. Кращий результат 15. Nurofen Express Forte – наш новий рекорд проти болю. Нетримання обмежує вас? Урологічні прокладки «Сині леді» забезпечують комфортну сухість, нейтралізують запах та зовсім непомітні. «Сині леді» – почувайся вільно та спокійно. Коли я хочу зробити романтичний подарунок своїй дівчині, я телефоную 705. Оберіть пісню. Обираю та надсилаю пісню. Я тебе люблю. Здивуй свою дівчину. Телефонуй 705 з мобільного. Калей оба куди ти люди випишилося з кафеки ти не пощ. Kukanol, akanol, boyo, and bana, amaslukoy.